15 контейнерів для зберігання і використання піщано-сольової суміші встановили в центральній частині Сміли. Контейнери виготовлені зі спеціального матеріалу, який дає змогу тривалий час використовувати їх без втрати якості. Контейнери не псуються під впливом температурних перепадів та опадів. Завдяки появі таких контейнерів на вулицях Сміли працівникам СКП «Комунальник» у холодну пору буде простіше забезпечувати належний стан доріг та тротуарів. Слід зазначити, що в Смілі до сьогодні не було подібних рішень для зберігання і використання протиожеледних сумішей. Протиожеледну суміш, яку також використовують для посипання прибудинкових територій в нашому місті, традиційно висипають просто на узбіччя та газони. Треба зауважити, що внаслідок такого використання піщано-сольової суміші відбувається забивання зливових каналізацій, засолення ґрунту і, як наслідок, загибель рослин. Висока корозія металевих конструкцій, додаткові витрати міського бюджету на ремонт доріг, прибирання і вивезення піску і тому подібних дій.